Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео кавомашини в наявності. Ми присвячуємо 1 вересня Дню знань. То сьогоднішні наші знання будуть про кавоварки. Сьогодні розповім, які маю в наявності, які підходять для кого, то кожна кавомашина має власний профіль, або легке користування, або кавоманство. Це коли ви вкладаєте багато зусиль в кавомашину, але отримуєте суперсмак. Або все це компенсується просто високою ціною, тобто і смак, і легкість користування. Це юра кавомашини, до речі. Там все просто. Ви купуєте собі топ-прилад, насолоджуєтесь всім. Звісно, при обслуговуванні трохи вони коштовні. Але це топ-продукт. Тобто, якщо ви купуєте Mercedes або Rolls-Royce, то вже, вибачайте, ви будете за обслуговування трохи додавати. Але є і такі, як Lanos. Це в нас, скажімо так, DeLonghi нижчих цінових категорій. Є такі, як Volkswagen, це DeLonghi дорогих цінових категорій. Це коли ви отримаєте надійність, більшість функцій, які потрібні, але смак кави буде, звісно, нижчий по рівню, ніж у топ-брендів. Але все це логічно. Тож давайте. Що ми почнемо? В мене є Melitta Barista. Melitta Barista, до речі, це машинка, яка відноситься до категорії брендів для кавомана. Тобто там її обслуговують достатньо складно, тобто промивати обов'язково і заварний блок, і за ним відсік, бо збирає на собі кавки. Ця машина робить відбій готування час від часу, тому що тут головний акцент на смак. Вона, не шкодячи себе, робить суперкаву, але, звісно, їй час від часу це не вдається, тому що коли ви робите на максимумі, бувають питання. Юра – це, в принципі, то саме. Можливо, смак кави на якісь невеличкі відсоточки менше, ніж в баристі, але машина за рахунок цього значно надійніша, я б сказав, в рази. Тож, Barista. TS Smart. 2 бункера. Це якраз, знову ж таки, до кавоманства. Другий в мене майже пустий. Наразі ми туди засипемо оцю кавку, 100% арабіку світлого посмаження з відтіночком винограда. І посмакуємо, я вам розповім свої відчуття. Тож, отак ми плавно переходимо до засипання в бункер. Додаємо туди свіжої ароматної кавки. До речі, ця з таким взагалі солодким відтіночком. Солодкий виноград. Оце акцент цієї кави. І в різних арабіках ви будете мати різні акценти. І це природні смаки. Тобто кожне зерно, коли росте, кавове впитує якісь свої індивідуальні відтіночки. І чим вища якість кави і дорожча кава, тим цікавіші ці відтіночки. Ми наразі зробимо перехідну чашечку з нашого другого бункера. Це зроблено для того, щоб оті залишки, які ви бачили на дні ємності для зерна, вони нам не забирали смак нашої дорогої арабіки. Бо насправді я в основному використовую для готування свою каву 80/20. Вона 870 гривень, вона значно дешевша, ніж 100% арабіки. І має класичний смак, і багатьом вона подобається просто як кава. Тобто, якщо ви хочете просто попити кави, це більше до таких купажів. Якщо ж хочете насолодитися цікавими смаками, 100% арабіки. Так, поїхали, готуємо. І хто в нас сьогодні буде? Буде отака Нівонка 820. Вона в нас, давайте подивимося, бо тільки що приїхала, причому з обережного домашнього користування. Другий місяць 2021 року. Кавомашина приїхала з коробкою, з документами. Це насправді рідкість. Німці все ж таки, коли зберігають упаковку від кавомашини, це значить, що людина сама по собі охайна. А не всі німці такі насправді, тобто не варто так думати. І в гарному стані, тобто по ній видно, що за нею доглядали. Зараз запустимо, глянемо пробіг. Так, тої Нівонки і теж посмакуємо кавку. Так, у тої кави був солодкий присмак винограда, тестуємо. Дивіться, з'явилась гіркота, яка не була в ароматі. То кава лишається кавою. Тобто, якщо ви полюбляєте кавову гарчинку, вона в усіх
сортах арабіки вона буде при правильних налаштуваннях кавомашини близький до мілкого помолу. От, то що ця кава гіркота прикрашена солодкістю винограда, мені здається, навіть зеленого ж. От, можна цю філіжаночку, в нашому випадку стаканчик, пити з задоволенням і шукати цікаві смаки. Так, ну а ми запускаємо нівонку. От, і теж на ній приготуємо порцію кави і спробуємо виявити різницю. По цінам конкуренції, тобто гарні міліти, вони коштують 20 плюс гривень, тобто 20 тисяч. 20, 21, 24. Нівони десь, в принципі, то саме. Конкретно ця буде коштувати у нас 20 тисяч за рахунок свого стану. Тому що на цій машині, як я і сказав, він суперовий. Давайте глянемо статистику. По статистиці 4600 це от якраз той вік, коли машина в гарному стані. От, і нею можна з задоволенням користуватися ще і ще. Основні відмінності від 820-ї Нівони і Барісти. Звісно, що тут бункер звичайний, просто з подачею кави, але і ще й один, скажімо так. Але ці машини готують гарячі молочні напої. І це дуже гарно. І плюс тут 3 варіації предзмачування. На Міліті Барісті вона одне. Тобто, дивіться, насправді і та машина для кавомана, але можна трохи ці цілі навіть от в такому випадку машин розвести. Ця для кавомана з акцентом на молочні напої, а баріста для кавомана з акцентом на кавові. Бо молочні напої барісти роблять трохи не дуже гарячими. Так, і зараз на Нівоні ми приготуємо пару порцій, щоб кавомолка наша повністю наповнилася. От навіть вона наразі була пуста, тобто якщо у вас кавомолка пуста і не вистачає на порцію, вам кавомашина завжди напише відбій готування. Це відноситься до всіх машин системи Мілі та Нівона і Мілі. От всі ці 3 бренда мають таку особливість. Не вистачає кави, навіть трохи не вистачило, буде відбій готування. Наша Нівоночка. Робимо еспресо, насолоджуємося смаком. Сьогоднішній наш огляд буде також про машини DeLonghi, які займають сегмент нижчий по ціні, ніж ці машини. Ну, звісно, не завжди. Існують DeLonghi високого класу, вони коштують, в принципі, десь на рівні цих машин. От, тож, DeLonghi займають сегмент простих, надійних, безпроблемних кавомашин, які працюють довгими роками. Чому сама система там зроблена з акцентом на трохи смак кави зробити не дуже яскравим, але за рахунок цього користування машини просто набагато простіше. Так. Тестуємо. Помола чітко треба робити меншим. Давайте я вам покажу, і ви теж для себе з'ясуєте, якщо у вас такий помол, то, звісно, ви втратите якісь частиночки смаку. От бачите, якщо ви бачите отакі великі часточки, то 100% треба машину розбирати, переналаштовувати кавомолку. Тоді ви зможете насолоджуватись більш яскравим смаком. От такі у нас на барісті. Вони плотніші, з меншою фракцією. По смаку. Вона ще буде обслуговуватися. Ціна вже відома, бо, в принципі, я її закупку знаю і, в принципі, технологічно розумію, що її зробити. Тобто 20 тисяч гривень буде. Кава наразі тут слабкувата з мінімум яскравих відтінків. Це питання тільки для налаштування кавомолки, плюс повне ТО системи, заміна дренажника, це обов'язково в моєму випадку. Так, це ми пройшли. Тож давайте почнемо наше відео вже основне про кавомашини, які є. Вже почали з Міліт Нівон, то давайте так і продовжимо. Ці машини системи для кавоманів, тобто потребують постійного миття заварного. Такий великий і любить на собі збирати каву. Раз на тиждень обов'язково натиснути ручечку,
повернути її в вертикальне положення, дістати, промити заварничок від залишків кави. І за ним є відсік дренажні. Такі деталі, які теж на собі збирають каву. Теж обов'язково промивати. Тут можна рідше раз на місяць, бо кава тут буде всюди. І це обов'язково. Звісно, автоматичні промивки. Так, починаємо нашу історію з нижнього цінового діапазону. Сама недорога Міліта в мене є така поріста, 20-го року, 7000 пробігу, 5600. Ціна. Тут новий дренажник, новий передній диспенсер, повністю обслужений заварний блок. Ціна на цю машинку трохи знижена, а все чому? Є в неї особливість. Вона час від часу пише, що сигналізує символами, що загублений заварний блок при цьому вимикається. І це стається в положенні заварного блоку стартовому. Тобто, насправді, технічно нічого поганого, просто вимикається в деякі моменти. Це проблема з платою. Плата коштує як кавоварка, то заміна плати технічно і фінансово неоправдана. Тож, щось таке. Продається як є, я нею користувався. Є особливість, за рахунок цього знижена ціна, в принципі, машина працює нормально. Каву готує смачно. Далі йдемо. Міліта Бістро 9-го року, 10 тисяч пробігу, 4500 ціна. Якщо ми проєцюємо на ту порісту, ця машина значно старша, але в принципі каву готує так само, має налаштування міцності 4 положення і має боковий капучинатор-венчик, який можна збивати молоко. Є таке. Потім збоку у нас Нівонка 842 чи 838, в неї досить великий пробіг, 30 тисяч порцій, 15 рік. Коштує вона 7500. Автолати, автокапучино додається, керування через кольоровий дисплейчик, то вже багато функцій, але досить великий пробіг. Якщо ж хочеться собі щось більш свіжого, є такі машинки. Ми зараз в секції Міліт, то давайте і подивимося. Варіанза. Як наша баріста має відсік для кави з автовідсіканням на кожну порцію. 17 рік, 8 тисяч пробігу, 8 тисяч її ціна. І більш свіжа Варіанза 22 року, 4 тисячі пробігу, 11 тисяч ціна. І та машинка після ремонту. На цій замінений мультиклапан, і ТО заварного блоку, і замінений передній диспенсер. Ця технологічно, в принципі, тут наче з молочною системою було все окей, і був повний ремонт всього, бо все ж возраст. І плюс на цій є потертості по корпусу, тому ця дешевша, думаю, видно. Є потім пасіони, то саме як Варіанза, тільки без того фірмового бункера на відсікання, просто поступає як в звичайній каві. Той ж самий кольоровий дисплейчик, українська мова, 12 напоїв, автоматичне лате, капучино. Особливістю цих машин є вузький корпус, який збирає на собі вологу, і я б рекомендував би раз на рік їх розбирати і гарно мити. Далі продовжимо по Нівонам. Щабеля в нас будуть такі по ціні 6-7 серія. 6 серія йде таким ручним капучинатором. Готує гарну каву, має 5 налаштувань міцності, має предзмачування. Все, як ми дивились в нашій першій машинці 820-й, але такий ручний капучинатор для пінення молока. Робить нормальну піну, але запускати готування вам доведеться краником. Плюс всі автоматичні промивки і миття, як я вам про заварний блок і розповідав. Тепер така сама машинка майже, але з автокапучино, це оці в нас 3. Біла 779, сріблясті 769. На стіночках, до речі, зліва куточку пробіг, справа рік випуску. То більш свіжа, менш свіжа. І біла, скажімо так. Біла має симпатичний дуже колір. Білий він завжди виділяє машинку. Різниця між цими двома трохи в більш охайному власнику з білої кавомашини. Це теж важливо, коли робили всі чищення вчасно, доглядалась машинка, навіть в цій машинці на 5 тисяч більше пробігу, але технічно вона в більш гарному стані, ніж та, що зліва. Тобто, цінова лінійка є, можна собі обрати ту, яка
вам підходить по бюджету. Так, і нівони, ті, що подорожчі, більш сучасні. От бачите, 22, 21, 20 рік. От в цій 20 тисяч пробігу, то вона дешевша за всі, а в цій 11600, а в цій 10. Ці дві це 8 серія, це як ми дивились нашу першу, та яку 20 коштує. От, це 7 серія. Відмінно чим, 8 серія робить 2 молочних напої одночасно, 7 – 1. Плюс трохи відмінна графіка дисплея. Технічно, в принципі, однакові. Єдине, що, наскільки я пам'ятаю, на 8 серії нема Bluetooth, на 7 є. Наскільки вона вам важлива, не знаю, але так. От графіка дисплея виглядає так. Тобто кольорові напої, якими ви можете керувати, плюс можете додатково створювати власні напої. По налаштуванням кожен напій має міцність, об'єм кави, температуру, предзмачування. Є напої з різним часом готування. Спочатку молоко, потім кава, і спочатку кава, потім молоко. Це не можна робити на одному напої, але, допустимо, це є латте і капучино. І на основі цих напоїв ви можете створити власні. Тобто на ваш смак, от якраз 8 серія дозволяє отакі цікавинки робити. 820, 20 рік, 8200 пробігу, 15500. Це теж варіація 8 серії, їх в мене достатня кількість, можна собі обрати, яка вам більше подобається. Нівони високого класу, 930, тут інша графіка дисплея, більш такий масивний корпус, більше бункера. От 20 рік, 10 тисяч пробігу, 20 ціна. І моделька 1030, яка розрахована на великий офіс, тут дві водяні системи, швидко готує, дуже крутий OLED-дисплей, кольоровий, сенсорний, можливо керування і джойстиком. Коротше, дуже багато функцій. От, якщо ви хочете, щоб в вашому офісі швидко готувалась кава, без пауз, ця машина якраз гарно підходить. Плюс тут є молочний мотор, перемикання молоко або пінення молока. Це така особливість цих модифікацій. Плюс 970, звісно, має таку ж функцію. Наші улюблені міліти барісти. Бюджетна пропозиція. 18 рік, 11 тисяч пробігу, 13 тисяч і ціна. Є потертості по корпусу, потертості по дисплею. Після дорогого ремонту багато чого відремонтовано, але була куплена досить недорого. Тому отака ціна. Домашні барісти, які куплені дорого, власників і забрані з дому. 11 місяць 2019 року 2000 пробігу, 23500. 22 рік 3,5 тисячі пробігу, 21 рік 7 тисяч пробігу. В принципі, плюс-мінус однакові в загальному і функціоналі, і стані. Тобто ці пробіги на цих машинах плюс-мінус відповідають. На цій трохи більше, але знову ж таки охайний господар. То ця в чорному кольорі виглядає так більш презентабельно, бо сріблястий колір часто лишає на собі сліди від молока. Ну, таке. То можна собі обрати, яка більш подобається. Так, і давайте сюди віднесемо ще мілі. Це 6356 серія минулого покоління. В принципі, технологічно відповідає нашій 820-й Нівоні. Тільки керування через фірмову таку панель мілі. І більш сучасні 6160, 6360 моделі, які мають автопродувку через таку трубочку. Тобто можна її не знімати з молочника, але в інструкції написано обов'язково помістити в поддон. Але ідея цих трубочок іменно така. Робить гарячі молочні напої, це особливість машини, плюс Wi-Fi. Wi-Fi запускається з будь-якої точки світу, і ви керуєте машинкою, запускаєте готування, навіть під'їжджаючи додому. На цій менший пробіг, але більше такі потертості по корпусу, бо ця машина з заміни гарантійної. Ця просто домашня. Це була вдома в людей, по корпусу гарніша, але пробіг трохи більший. Тобто, що вам головніше, можна собі обрати. Машинки, в принципі, гарні. І це якась особлива серія. От бачите, все в чорному. Там бувають, випускають до якоїсь юбілею фірми. Я думаю, так сталося. Так, давайте тепер Юра. Юра – то бренд. Це значить, що всі технології заводу, там де Міліта Нівона,
Міля випускається, з'являються в першу чергу в Юра. Вони отримують там найкращі кавомолки, отримують найкращі технології, але, звісно, і самі дорогі продукти. І, до речі, в Юра існують модельки, як Z-серія з металевими передніми панелями, і там, де реально прилад виглядає як окраса вашого інтер'єру. Тобто, як у вас там музичний центр, це центр всієї кімнати, який там викликає вау, якщо там до вас гості приходять. Так, на кухні Z-ка теж буде окрасою, але, звісно, дуже дорога. От, якщо хочеться зекономити, це або J-серія, то, в принципі, то саме, що Z, але там з пластиком, скажімо, пластикові панелі, або Є-серія. Є – це економія, там більш дешевий корпус, але внутрі все гарно і готує вона майже так само, як ці дорогі серії. Можливо, ми відсотків 10 втратимо, то Єшка завжди гарне придбання. І почнемо ми навіть не з Єшки, а ще нижчої серії, це C і D. Це, скажімо так, класичні моделі. Там використовується взагалі стара рама, там взагалі економно-економно, і вони самі недорогі. Але заварний блок фірмовий, звісно, Юра на них є. Так, дивимося. Оця моделька у нас. C600 17 року, 15 тисяч пробігу, є такі потертості по корпусу, 7200, але готує гарно. Ручний капучинатор є, тобто якщо там трубочка з боку під'єднується, опускаємо в молоко, повертаємо боковий краник, через сенсорну панель запускаємо готування, отримуємо гарну каву якості Юра. Диспенсер замінив, на цих машинах це слабке дзвено, ланка, тобто слабка, з часом забивається кавою. І D4 моделька, 21 рік, 15 тисяч пробігу. До речі, до цієї машини можна Bluetooth під'єднувати. Тут нема капучинатора, є носик гарячої води. Тобто ви можете собі додавати гарячої води, але пінити молоко не зможете. Плюс сенсорна панель керування. Ця модель сучасна по всьому. Наразі не випускається і перейшли на зміну інші модельки, але до досить недавнього часу була у продажі компанії, то сучасна є. Але, звісно, рама, як бачите, якщо бачите такі схожі на цю машинку, рама веде собі десь до 98-го року. На моєму щебелю йде моделька J9 і варіації з різними там номерами J80, 90, то не суть. Коротше кажучи, ця модель класична, то вона випускалась досить давно, з 10-го року. Маю такі, ця, допустим, в повній комплектації, тобто з капучинатором, 15 рік, 20 тисяч пробігу, 13 тисяч, кольоровий дисплейчик, там мультиклапан, сама пінить, сюди підставляємо стаканчик, вбираємо готування. Ця модель топ-селер тих часів, їх продалось дуже багато, поки їх не змінили сучасні. До них ми перейдемо. Так, ця без бокового капучинатора, бо він досить коштовний, на всіх не вистачає. Ця теж. Це 10 рік, 20 тисяч пробігу, це 15 рік, 25 тисяч пробігу. Теж, як варіація Юра для пиття смачної кави, дуже-дуже цікаві варіанти. Так, в повній комплектації домашня, 16 рік, 8 тисяч пробігу. І покращений варіант тої машинки, 17 рік, 14 тисяч пробігу, 21 тисяча. Тут іде інша сучасна графіка дисплея, вихід гарячої води для американо на передніх носиках, бо на цих машинах, вибачайте, цього не було, не ті часи були. Плюс тут більш надійні носики, які не зломити. Тут можна, як це стається, отак ви готували собі каву, дістали поддончика, викинуть сміття і мінус носик. Тут вони міцніші. І навряд чи у вас це вдасться зломити ці носики. Звісно, все можливо, але так вже додумали. Плюс ці машини можуть приймати Bluetooth. Так, класику ми перемогли. Сучасна дизайнерсько-бюджетна лінійка – це Єна. Єна 8 моделька у нас. В неї такий хрустальний новий бачок поставив. 20 рік, 5700 пробігу, 18 тисяч ціна. Там зменшений заварник. То ви не отримаєте максимум смаку від Юра, але отримаєте автолате, автокапучино. Якщо для вас головно це і хочеться іменно гарну Юра, ця моделька існує, можна придбати. Потім Єшки.
Є 6, є 8 модельки. Так, є 6 в нас починається от з цієї чорної. Є 60, це то саме, тільки в чорному кольорі. 18 рік, 12 тисяч пробігу, 11 500 ціна. От. Є там подертості по корпусу, але якщо хочеться сучасну Юра з ручним піненням молока, з капучинатором, з сучасною рамою, варіація такої можливо. Так, потім отака ще, 18 рік, 13 600, 12 тисяч коштує. Тут трохи симпатичніший корпус, трохи в кращому стані, але пробіг такий самий. Ну, майже. Так, далі потім сучасні Е6, це Е6, ЄБі вже моделька, значить, покращена, там більше напоїв і вона смачніше готує, плюс адекватні пробіги. 21 рік, 6 тисяч пробігу, 18. Ця машина зварила міцне еспресо, гарне американо, тобто чітко моделька для кавомана, який хоче собі Юра, розуміє, що таке Юра, от, що буде безпроблемно користуватись і пити смачну каву. Так, далі Єшка, Є8, 17 рік, 20 тисяч пробігу, 15 тисяч ціна. То саме додається автокапучино, але за рахунок часу і пробігу, звісно, ця машинка буде готувати гірше, ніж оця Єбі. Тобто, що для вас важливо, або автолати автокапучино, або якісь каву. Тобто можна для себе обрати. Юра. Є8 ЄБі, це сучасна, новий капучинатор, купа напоїв, смачно готує. Можна використовувати 100% арабіку, отримувати задоволення від кожної порції, смакувати нові сорти. От. Майже нова Сі9. До речі, і ці машини є в мене нові з офіційною гарантією 5 років. Є8, Є7 в мене є, вона коштує там щось 60 тисяч гривень. Сі9 коло 50, наскільки я розумію. Там все залежить акція, не акція, ну десь коло того. От. Ця зробила 100 порцій за своє життя, 8 місяць 25-го року і вже значно дешевше, 36 тисяч з Німеччини. От. Ця машина зроблена з акцентом на більш легку каву. Навіть там додана ця функція Light Brew, коли вона варить меншу порцію кави на зниженій температурі. Тобто, якщо ви засипаєте темне посмаження і хочете зробити його легшим, оце акцент цих машин. Сучасна графіка дисплея, сучасний набір напоїв, вихід молочних напоїв на передньому носику, на єшки, як бачите збоку. Ці машини для любителів неміцної кави і молочних напоїв від Юра топ-бренду. Тобто дуже рекомендую, прикольні машинки. Ну, ми плавно переходимо до DeLonghi, але я забув ще одну машинку. Це Melita Latte Select. Ця машина в дуже гарному стані, їх було 3, ця лишилась остання, вона дешевша за інші, тут був більший пробіг, десь 1500 чашок. 25 рік, 16 тисяч пробігу. Ця машина має отакий старої конструкції заварний блок. Конкретна машина є послідовником моделі CI. Вона була топ взагалі продажем Меліт довгі роки, і цю модель поступово покращують. Тобто, кавову систему лишили то саме, додали кольоровий дисплейчик, додали кольорову сенсорну панельку. Ну, тобто, осучаснили. Але при тому технічно не більшою частиною частково вона лишилась старою. Але мультиклапан, кавомолка вже нові, як в Барістах. То такий гарний варіантик. Так, ну ми переходимо далі до моделі DeLonghi. DeLonghi відповідають за прості надійні кавомашини, які працювати будуть довгі роки, і починається все з Magnific. Отакі модельки, 20 рік 7300, пробігу 9000 ціна, в білому кольорі, в сріблястому за 8500, ще одна срібляста за 9 і в чорному кольорі за 7500. В цій більший пробіг, то вони, в принципі, і дешевші. І плюс є отака аутентика, то саме, як Magnific S, з більшим функціоналом тільки що. І ця машинка за рахунок цього дорожча. Тут ще бачок води перенесений на задню панельку, то вона компактніша. Тобто, якщо ви хочете, як Magnific S, тільки краще, це от якраз про цю модельку. А далі починаються моделі з піненням молока. Отака у нас DeLonghi Cappuccino 23460 моделька. Один молочний напій, вже дисплейчик,
Єдине, що готування молока не обиранням напоїв, а отаким регулятором. Тому обираємо собі об'єм, натисканням кнопочки обираємо міцність, натискаємо готування. Отак ви собі обираєте той напій, який хочете готувати. От якщо вже хочеться щось більш сучасне, це може бути у нас Аутентика. Ця машина після серйозного ремонту з молочником, звісно, йде. От. Напої молочні обираються сенсором через кнопочку капучино або drink меню, але, допустимо, кавові напої, як я вам і показував на тій першій машинці. Спочатку об'єм, потім міцність, потім готування. От. Динаміки. Тут вже все налаштовано. Тобто ви натиснули еспресо і отримали собі еспресо. Моделька 21 року, 12 тисяч пробігу, 13500. І динаміки плюс. Оці дві чорненькі. В цій трохи більшості потертості по корпусу вона дешевша, а в цій менше, вона дорожча. І така, взагалі, в більш гарному стані, срібляста. Ці моделі мають кольоровий сенсорний дисплейчик, де ви собі обираєте напій, який будете готувати, натискаєте готування і готуєте. В DeLonghi іде невеликий заварний блок, який на собі не збирає кави майже, трохи є, але незначно. Давайте зрівняємо по розміру. Тому проблеми з миттям кавової системи на цих машинах немає. І за рахунок цього DeLonghi працює довго і надійно. Так, що ми ще маємо? Отака моделька, 24 рік, 1000 пробігу, новий молочничок. Ця моделька має один молочний напій і два кавових. Максимально так проста в користуванні з сучасної серії. Якщо вам цих напоїв вистачає, можна взяти її як простий сучасний аналог цієї модельки. Старенька. Primadonna S 12 року, 20 тисяч пробігу, 8 тисяч ціна, можливо 7500 навіть, давайте так. Тут у нас сенсорне керування, дисплейчик, рік і пробіг. За рахунок цього ціна знижена, тобто машинка така бувала, і плюс є трохи вм'ятини по корпусу і нема лючка меленої кави. І кришки, там повинна бути бункер резервна. За рахунок цього, я ж кажу, така ціна дешевша, але готує, в принципі, нормально. Далі, хто в нас? Давайте. Siemens переможемо моделі EQ6, модель з багатим функціоналом, але конструкційно вони досить ненадійні. Оці зліва справа, тобто там є і лате, і капучино, і там продувка молочної системи, і там еспресо американо, і дисплейчик гарний. Але досить зекономили на конструкції, тому ці машинки дешевші, якщо це розуміти, і, до речі, вони бояться перепадів напруги. Можна взяти, але будьте дуже обережні. Так, далі. Старенька Seiko Cintia, 11 рік, 10 тисяч пробігу, 4 тисячі. Це машинка, щоб просто натискати кнопочку, готувати каву за кавою, як стара Seiko. Grand Barista. Топ-модель Seiko на всі часи. Але дуже ніжна по конструкції. Якщо ви полюбляєте Seiko і хочете там найкраще на всі роки, це про це. Seiko з тих часів, коли Seiko були надійними, отакі Xelsys. Є чорний, є ще сріблястий, вони по 10 тисяч. Потім з середньої лінійки 16-20 року Pico Barista модельки. Там всі напої є. Заварний блок Seiko, заварна система Seiko в принципі. Кавомолки з керамічними журналами. Якщо ви хочете, любите Seiko, такі дві варіації є. Seiko для автоматичного готування великої кількості напоїв. Отака Aulika Top, 19 рік, 12 тисяч ціна. Великі бункера, можна готувати чашка за чашкою, для цього і розраховані ці модельки. І плюс отака ріжкова каварка 13500, вона майже нова, з коробкою. Придбав власник, запустив, не зміг розібратися, вирішив продати. Моделька, яка нам дає анонс, які можуть бути гарні кавомашини, але в принципі вона здешевлена і не являє собою топ ручних кавоварок. Тут у нас термоблок стоїть замість бойлера, як в дорогих
ріжок, наче і 58 мм, але власний. Але якщо ви хочете почати життя з кавоманства і зрозуміти, що таке буде топ-крута кавомашинка, кавоварка, можна, в принципі, почати з такої. Це буде значно краще, ніж будь-яка пластикова DeLonghi або тим більше якийсь незрозумілий Китай в супермаркеті. Лишилася така Schreier Coffee Joy. Кавомашина зроблена з компактно зібраних компонентів великих професійних вендінгових машин. 4 напої, еспресо, американо, лате, капучино. Розрахована на темне посмаження і економне готування кави. Тобто невелику порцію кави намелює, тобто економить ваші кошти і готує, в принципі, нормальну каву. Допустим, я пробував в закладах каву, де акцент в основному на їжу з собою, там кава не дуже. Тому що якраз порція кави десь там 7-9 грамів. В принципі, ця машина на це розрахована. Тобто яке темне посмаження, яке на цих вагах дозволить вам отримати все ж нормальний по смаку напій. Тобто економія максимальна, смак кави мінімальний. Дійсно, всі машини після ремонту готові для роботи. Я, чесно кажучи, роблю акцент на смачну каву, кавомашини для кавоманів, то рекомендую. Рекомендую вам теж стати кавоманом, шукати нові відтіночки смаку, бо і кава така є, і кавомашину я завжди можу вам порекомендувати, яка для кавоманства підходить. Тож так, дякую за увагу, до побачення.